підбираєте кадри? Що повинно бути, скажімо, в людині, або, можливо, які риси мають бути в людини для того, щоб влаштуватись на роботу? Людина має хотіти, перше, заробляти кошти, а не отримувати, як багато приходить. Нічого не вмію, але хочу багато отримувати. В нашому підприємстві ми даємо можливості заробляти і заробляти більше, ніж середня зарплата на ринку. Також має великий вплив це чесність. Тобто немає ніяких прихованих мотивів. Чесно, адекватно. У нас справедливі умови, у нас є можливість зросту кар'єрного, а також нормально заробляти кошти. За що може бути звільнений працівник? За те, що перше це крадіжка. Друге це за лінощі. Те, що не виконує ту роботу, яку має виконувати.